Привіт. Я Маріуполь. І мені потрібна допомога. Адже рахунок мого життя йде на лічені години. Це те, що від мене залишилось. Випалена земля. Зруйновані будинки. Під кожним будинком лежать мертві жінки, чоловіки. Мертві маленькі діти. Російські снаряди не жаліють нікого. Це мої захисники. Я не знаю як, але вони досі стримують російську орду. Це мої герої. Але вони не залізні. Вони не можуть триматись вічно. Я вірю, що про мене пам'ятають. Я вірю, що мене врятують. Я дуже хочу жити. Світе, ти ж не забув про мене?